З пензлем вправлятись важкувато, легше з цією зброєю, каже військовий на позивний Васильович. Я дуже радий, що нас запросили, що ми приймаємо участь у даному заході. Ну, я рахую, що наша зброя – це зброя захисників, зброя захисту нашого народу. Тому я вважаю, що якщо такі будуть розмальовані екземпляри, вони просто будуть показувати, що ми не загарбники, ми захисники. Акцію започаткували влітку. 24 серпня розмальовували перший тубус від гранатомета за ініціативи волонтерки Марії Мороко. Ідея виникла з того, що зараз люди виснажені, стала менш допомога війську нашому. І ось посеред ночі нормальні люди сплять, а я ні. Кажу чоловіку, ось така виникла ідея. Потрібні тубуси, щось військове, якесь спорядження, техніка, і будемо розмальовувати. Одноразовий протитанковий гранатомет військові розформували під керівництвом народних майстрів. Символи України зобразили на зброї у техніці петриківського розпису, каже народна майстриня Ірина Ковальова. Ніяк без калини, ось, і будуть, звичайно, листя калини. Хочемо намалювати жолуді, дуб, як символ сміливості, мужності. От, це нам необхідно, не тільки нам, нашим захисникам. Проводити акції з розмальовування зброї в Краєзнавчому музеї планують щотижня – до 14 жовтня. Після чого проведуть виставку-аукціон з продажу цих експонатів. Зібрані гроші підуть на купівлю снайперської гвинтівки для захисників, повідомив директор Департаменту культури та інформаційної політики Запорізької обласної військової адміністрації Владислав Мороко. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.